Основні зміни, які тут враховані, я хочу назвати. Це підвищення розміру мінімальної зарплати єдиної тарифної сітки, це зрозуміло. І слідуюче, передача з 1 квітня на фінансування через Національну службу здоров'я спеціалізованої медичної допомоги. В державному бюджеті враховано видатки медичної субвенції лише на перший квартал поточного року. Тому охорона здоров'я врахована в обласному бюджеті на перший квартал. З 1 квітня будуть вони одержувати кошти за надані послуги по Національній службі здоров'я. І друга особливість, яка врахована, це те, що всі програми соціального захисту населення, які стосувалися надання пільг, субсидій, допомог малозабезпеченим всім дітям-сиротам, всі ці програми будуть фінансуватись через Міністерство соціальної політики напряму, минує місцеві бюджети. Обсяг обласного бюджету на 20-й рік становить майже 3,5 мільярда гривень. По структурі обласного бюджету власні доходи складають 40% і трансферти з державного бюджету 60%. Що хотілося б сказати про видатки? В обласному бюджеті враховано видатки повністю на заробітну плату і на розрахунки за енергоносії. З обласного бюджету будуть утримуватись 138 бюджетних установ. Основне на заробітну плату і енергоносії враховано. Також є деяке збільшення видатків на медикаменти і продукти харчування. По спеціальному фонду хотів би наголосити, що держава передбачає у півтора рази більше коштів на утримання, а також ремонти доріг місцевого загального користування місцевого значення.